Вивчати основи IT легко та цікаво. У Дніпрі запрацював степ-кемп для малечі. Перші 50 учасників – діти, яким вдалося врятуватися із Маріуполя. Репортаж Христини Венгеліускайте. Тепер включаємо просто програму, він її зчитує і починає крейзить. На десятках локацій просто неба у Дніпровському парку півсотні дітей-переселенців відкривають для себе робототехніку, мехатроніку та сферу IT. Серед них і 12-річний Семен. У минулому залишив страшні спогади про те, що відбувалось у рідному Маріуполі. І мріє про майбутнє після війни. Хлопець планує бути програмістом, а поки опановує ази робототехніки. Мне нравится тем, что там нужно программировать, собирать, то есть сам процесс интересен. Смотрел фильмы и видел, как там программировать, стало интересно и начал чуть-чуть это изучать. STEM-кемп працюватиме кілька днів, кожен насичений і навчальними, і розважальними активностями. У цікавій і зрозумілій формі діти вивчають основні принципи програмування та робототехніки, дізнаються про закони хімії та фізики, а також про будову Всесвіту. Такий підхід, кажуть організатори, основа сучасної концепції освіти. Таким чином, діти перед більш складними мовами програмування вже точно знають, як складається алгоритм. Це дуже важливо, тому що саме через алгоритмізацію робототехніку дітям легше розуміти математику, фізику. Для старших влаштовують майстер-класи з ракетомоделювання чи програмування, а молодші декорують роботів і малюють космічні листівки. Під три вікові групи адаптували спеціальні програми, а працюють з дітьми викладачі інженірингових шкіл. Групи набралися дуже швидко. Цей табір, взагалі, атмосфера STEM-кемп, дуже такий щирий інтерес у дітей. Ми ж його проводимо для того, щоб підтримати дітей, але ще й для того, щоб стимулювати жагу до навчання і до знань у такий непростий час. Після закінчення STEM-кемп кожен учасник отримає сертифікат. Такі заходи, запевняють організатори, не просто відвертають увагу дітей від реалій сьогодення, а й мотивують до навчання. Зокрема, до вибору саме технологічних спеціальностей, адже за ними – майбутнє. Христина Венгеліускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.